часів, кого руки ростуть з правильного місця і хто хоч трохи вміє паяти. Доєднуйтеся. З таким закликом звернувся в соцмережах до всіх, хто хоче допомогти Збройним силам України. Прикарпатець Володимир Мусур. Я започатковую челендж «Зроби прилад і врятуй життя солдату». Це прилад для їзди автомобіля вночі без фар. Він дає змогу пересуватися автомобілю в повній темноті. Видимість до 30-40 метрів. Про свій пристрій Володимир не лише розповідає, а й дає чітку відеоінструкцію, як його змайструвати в домашніх умовах. Каже, часу це займає небагато, а собівартість таких нічних очей для водія – 2,5-3 тисячі гривень. Після того, коли я побачив похожий прилад в інтернеті за 30 тисяч, чесно, мене серце заболіло за те, що є люди, які на цьому наживаються. Тому що собівартість, бачите, яка. 1500 гривень, 1200-1500 камера, магнітики за 300 гривень, плюс пайка робота, не 30 тисяч. І тому я хочу, щоб кожен міг таке зробити для друга, для брата, для батька, для знайомого, для будь-кого. Його відеооператора Василь та Христин з 20-річним стажем. Виготовляти прилади нічного бачення спонукав дзвінок близького приятеля, чий батько служив під Авдіївкою. Саме тоді Володимир вперше почув, наскільки важлива на передовій можливість рухатися посеред ночі без увімкнених фар. Тільки десь світло дальнє мигнуло, чи що, зразу туди орки автоматами, кулеметами, зразу туди черга, побух пішла і все. Там категорично заборонено, вони закривають фари, повороти, стопи, підсвітки, навіть на панелі всі лампочки. Цей прилад має інфрачервоне випромінення, яке освітлює до 30 метрів і дає змогу, камера ловить це випромінювання і дає змогу бачити, як їхати. Таких приладів Володимир вже виготовив і передав на фронт понад 200. Першу модель, каже, разом з друзями конструювали більше 2 тижнів. Розглядали для початку, спочатку просту відеокамеру взяти, як підключити, що до чого. Один прилад можна зробити, але це незручно, це взагалі. Потім почали розглядати камери заднього виду для автомобіля. Також попробували, потестували, не годиться. Тобто кут хороший, широкий, відстані не вистачає для їзди. Потім наступні дійшли до камери відеоспостереження, ці, що зараз використовую. Все, вони підійшли. Нині його телефон не замовкає ні на хвилину. Прилади нічної їзди замовляють не лише волонтери, а й військові. Стверджують, нарешті отримали можливість пересуватися вночі, не викликаючи на себе рашистського вогню. Чому я вибрав саме цю модель камери відеоспостереження? Тому що в неї тільки 2 діоди, які менш помітні, ніж якщо ми будемо використовувати прожектор, якому біля 100 діодів, який набагато краще світить, сильніше, але він буде більш помітний для ворога. Тільки темно, вона включає підсвітку. Зараз це для... включили підсвітку. Чик. Все, це вже на інфрачервоній підсвітці. У соцмережах Володимир продовжує збір коштів на потрібні комплектуючі. Каже, уже доправлена військовим кількість приладів – це лише крихітна частка з необхідного на передовій. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.